Również bardzo. Дорогі друзі, дорогі колеги, ви на каналі Будні Агро, Агроцентр. Якщо ти не підписаний, підпишись на канал, постав лайк та вподобай, та й буде все чітко. Підпишись і буде цікавіше. Сьогодні ми, дорогі друзі, колеги, на полі ячмінь. Поле 90 гектарів, 99, засіяно ячменю. Ось. Сіяв хорш, сівалка хорш, 6-метрова. Сіяв Фенд 936 Варіо. Дивіться. Після цього яка ячмінь. Гарно. Це був перед тим сцепка ходила 84-00 John Deere. Сцепкою 21 метр. Потім ми запустили компактор. Все площу гарно зрівняли, і ми получаємо пухкенький ґрунт, і урожай дуже гарно засвоюється в землі. І ще і в дощ пішов, це взагалі супер, бо ячмінь таки зійшов гарно. Ось. Попередник був кукурудза. Попередник кукурудза, а ви теж в коментарях напишіть, що у вас, перед чим, як ви сієте, який у вас попередник. Була тут кукурудза. Перед посівом ячмінь ми давали 120 норма мендобрива, 120 кілограм на гектар. Ми тут давали. Ось, так що всім бажаю успішних і гарних урожаїв. Кукурузу ми вже почали сіяти. Ну і вам всім аграрних, добрих та щирих днів. Будьте здорові і щасливі. Підпишись на канал, постав лайк. Всім дякую. Гарним настроєм ми сьогодні починаємо понеділок. Всім привіт, дорогі колеги. Привезли. Вітаюся. Всім привіт, колеги, друзі, сьогодні в блозі. Путінгір плуг є, John Deere, Конікс, стою. І привез. Так, покажемо колегам, підписникам. Все чітко. Селітру. Привітайся, привіт! Всім привіт. Склад завозимо. 84-20 Конік стоїть, дискова. Дискова теж хорша. Ні, не хорша. Путінгер плуг. Вадим Мельник. Я тобі казав, що Путінгер плуг буде.